Наймасштабніша хакерська атака за всю історію України. Під ударом напередодні опинилися банки, енергетичні компанії, поштові служби та ЗМІ. Всього 200 державних і приватних компаній. І все через новий вірус ПТА, який за розблокування комп'ютерів вимагає гроші. Комп'ютери в держустановах і приватних компаніях перестали працювати. Завис сайт аеропорту Бориспіль. Його директор на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив, що розклад рейсів онлайн тимчасово недоступний. Про блокування урядової комп'ютерної мережі розповів і міністр Розенко. Кібератака торкнулася десятків банків. НБУ у себе на сайті розмістив повідомлення, що це вірус. Атаки зазнала і редакція новин. Працювати взагалі неможливо, доводиться писати сюжети, ну, чесно, на папері, в буквальному сенсі цього слова. Всі комп'ютери, які знаходяться у ньюзрумі, вони почали по черзі виключатися. Це було дуже дивно, тому що вони виключаються, перезагружаються. Було незрозуміло, що. Після того, як вони перезагрузилися, вже неможливо було зайти у нашу загальну систему і почати працювати. На деяких моніторах ось така картинка. Червоним по чорному вимагали від власника $300 за вхід у систему. Гроші пропонували перевести в доларах або біткоїнах. Щоб зупинити вірус, доводилося відмикати всі мережеві з'єднання і працювати автономно. Просто йде відключення серверів і не можна працювати по сіті, не можна передавати дані. В частності, також задіяні в этой кибератаке и, насколько я знаю, интернет-ресурсы, поэтому проблематично и с интернет-провайдерами, в частности. В усьому винен вірус-шифрувальник ПТА. Експерти назвали його клоном вірусу WannaCry. Цей вірус шифрує дані комп'ютера, а потім вимагає гроші за розшифровку. Атака є небезпечною, адже вірус копіює сам себе до нескінченності. Якщо знаходить інші комп'ютери з аналогічною діркою у системі безпеки. Вірус вражає комп'ютери на операційній системі Windows. Антивірусу поки що немає. Кіберзараження вже розслідує кіберполіція. До департаменту кіберполіції Національної поліції України надійшло вже близько 200 звернень про втручання в роботу комп'ютерних мереж. Це звернення і як від державних установ, так і від приватних установ. Такі звернення надходять і в Києві, і до регіональних представництв кіберполіції. Усі вони фіксуються, на місце виїжджають представники кіберполіції, які працюють над протидією розповсюдження цього шкідливого програмного забезпечення. Експерти ж радять не відкривати файли, надіслані від незнайомців, оновлювати операційну систему і антивірус, а ще обов'язково зробити резервну копію файлів. Даніл Снісер, новини, телеканал Інтер.